Ось уже 4 роки жителі села Копанок, а зокрема вулиці Лесі Українки 1 та Івасюка 22, не можуть вирішити проблеми, яка у них виникла з каналізацією. Забита водопровідна труба між колодязями, тож нечистоти з них заливають підвали та подвір'я сусідів, внаслідок чого посохли дерева, а випаровування від фекалій піднімаються вгору. Справа в тому, що при такій жарі неможливо запахи фекалій, того всього неможливо просто. Діти бавляться, лізуть весь час у цей мухи в квартирах. Вода підходить і в колодязі, вода в підвалах, за рахунок цього, що каналізація не пробита. Люди в розпачі звертаються в різні інстанції за допомогою. Зверталися до голови сільської ради, вона на дані прохання не реагує. Дасть машину, фекальну машину, машина відкачає і на тім все стало. Коли йдуть дожді, ліньові води затоплюють повністю, все тече на дорогу. Під хату смрід, діти не мають права вийти на вулицю. Райком і каже, що треба визивати околовладу, що давав рішення, що то дерева посохло іменно від каналізації. Ну, а від чого більше? До суду так само не беруть, бо треба заключення. Екологи не йдуть. То проти держави, як еколог піде, буде давати заключення. А то, що людині все пропадає, то... Люди самотужки звернулися до головного спеціаліста з питань надзвичайних ситуацій Калузької райдержадміністрації Романа Кравця. Третій день силами райсількомунгоспу, там проводяться технічні заходи і роботи. Одну проблемну ділянку біля сільської ради, далі по вулиці, вже усунуто. Сьогодні в центрі села проводяться роботи. Там внаслідок перекриття колектора каналізаційного відбувся затор. Стоки не тікали, а розливалися на городи і житлове подвір'я будинку. Зараз це питання вирішується, проводяться роботи. Я надіюся, що найближчим часом ситуація буде покращена. Ситуація покращиться, каже Роман Кравець, але не вирішиться, бо на майбутнє потрібно буде відновлювати систему перекачки і викачки господарсько-фекальних стоків на очисні споруди або, як альтернативний варіант, будувати в зазначеному масиві сучасні, екологічно надійні, досконалі очисні споруди.